Держдеп США попередив американців про загрози терактів по всій Європі. Закликав бути особливо пильними у терористичних зонах. Мовляв, терористи продовжують вибирати своїми цілями масштабні заходи, місця паломництва, готелі і ресторани. А також вокзали, аеропорти, ринки і торгові центри. Це попередження дійсне аж до кінця листопада. Два місяці тому американська розвідка попереджала поліцію іспанської Каталонії про можливий теракт. Ці атаці не змогли запобігти. В результаті наїзду на пішоходів у центрі Барселони загинуло 16 людей, і ще близько 100 були поранені.